Розміщення реклами на електроопорах та стовпах освітлення заборонено. З рекламними оголошеннями бореться муніципальна інспекція з благоустрою Івано-Франківська. Якщо по факту ми виявляємо, що людина розклеює дані оголошення, ми на місці оформляємо адміністративні протоколи. Якщо оголошення просто вже висять на електроопорі, там все рівно є номера телефонів, по яких можна зателефонувати, поцікавитися. Якщо то організація якась, ми можемо в неї з'явитися, в організацію, вже на місці поспілкуватися. Якщо просто там якісь номера телефонів, про якийсь продаж, там кредити, ще якісь там питання, то подається на автодозвін. Мешканці можуть побачити, що тенденція в нас не так давно була цирків, була продажі взуття, це жовті наліпки, всі їх прекрасно пам'ятають, коли були вони повністю обліплені ціле місто. Не можна якісь райони виділяти, вони вже як йдуть на спад, і це приємно нас радує в тому плані, що люди свідоміше ставляться до цього. Є інформаційні стенди, на яких вони розміщують рекламу. Мешканці міста розповідають, як ставляться до розміщення реклами. Я думаю, це більш негативно до такого ставлюся, тому що вигляд міста теж втрачає свій. Ви можете побачити ту інформацію на вулиці, і вона може бути для вас корисною, але на мою думку, що зараз багато реклами є в інтернеті, і скупчення людей йде саме в центрі, і так само більше реклами розклеїть там. В принципі, не знаю, якщо хтось шукає роботу, то йому можу допомогти, але мені, в принципі, це не подобається. Не звертає на них увагу, в принципі. За словами представників муніципальної інспекції, зменшення реклами покращить зовнішній вигляд вулиць та поліпшить безпеку на дорогах. Василь Скрипка, Андрій Шостикевич, Роман Булелик, UA Карпати.